Кожен четвертий мешканець Одеси – пенсіонер. Про це свідчить звіт обласного управління Держстату. Там же уточнюють, населення Одеси на 1 січня 2021 року становить 1 мільйон 15 800 осіб. Українська тенденція прогресивного старіння населення є актуальною і для Одеси. 23% або майже 233 тисячі одеситів є пенсіонерами. Водночас на обліку в органах соцзахисту перебувають майже 162 тисячі 400 людей, серед яких люди з інвалідністю, учасники бойових дій, діти війни, ветерани праці, чорнобильці, багатодітні сім'ї, внутрішньопереміщені особи. В управлінні статистики також зазначили, що карантин суттєво вплинув на рівень життя багатьох одеситів. Наслідками стали скорочення доходів, втрата основного джерела доходу, зниження доступності придбання продуктів харчування.